Добрий день. Продовжуємо говорити про війну, про ситуацію в Миколаївській області. І сьогодні наш гість Ілля Шполянський. Добрий день, Ілля. Доброго дня. Страшенно радий тебе бачити. От, але проговоримо про ситуацію. Чим безпосередньо сьогодні займаєшся в Миколаєві? Я коли повернувся, я зараз живу в Берліні, і коли я повернувся з Берліна з початком війни, я одразу зареєструвався як доброволець в Миколаївському батальйоні територіальної оборони. І у мене є, мені командування надало таку можливість, беручи до уваги мої зв'язки на Заході і те, що дуже велика кількість людей, в тому числі в Берліні, в Німеччині, загалом, вони просили мене давати конкретну інформацію про потреби Миколаївщини. І тому я зайнявся безпосередньо, так у нас називаємо, волонтерською роботою. Будемо це по-іншому, можна сказати, не системною логістикою. І на сьогоднішній день ми постачаємо в дуже велику кількість військових підрозділів, які розташовані як на Миколаївській області, так деякі, які знаходяться в інших областях, і також допомагаємо місцевому населенню. Добре, про волонтерку трошки нижче. Давай, якщо в тебе є досвід спілкування безпосередньо з західними, те, що з західним суспільством, як там сприймають війну? Тому що, я перепрошую, ми розуміємо, що з одного боку російська пропаганда довгий, десятиліттями працювала в тому числі і на ту аудиторію. Там багато російськомовних людей проживає, вихідців з колишнього радянського... колишнього Радянського Союзу. З іншого боку, ми бачимо, що... власне, війна відбувається, і це загарбницька, кривава війна, бійня. І, власне, як там це сприймають? До 24 лютого 70% німців вважали, що Україні не треба давати озброєння. Треба розуміти, що в Німеччині дуже сильні антінатовські настрої, антиамериканські настрої. Там є багато історичних причин. Це образа за денацизацію після Другої світової, це образа в тому, що Америку постійно вимушують йти в руслі, як їм здається, американської політики, а це має Німеччину право. Змушують. Німеччину, да. Що і люди мають право, в цьому є певне раціональне зерно. Це антиамериканські настрої, які дуже ретельно взращувалися російською пропагандою, яка безумовно там діяла і діє по сьогоднішній день. І це взагалі антиглобалістський тренд, який сьогодні модний в світі. І от це все разом, воно діяло, що це розборки з США та Росії, нас це не стосується, у нас є купа своїх проблем, постійно дуже сильна інфляція, ковід і так далі, нам в це влізати не треба. Коли були мітинги в підтримку України, були німці, їх завжди було досить, до 24 числа, їх було, в принципі, досить мало. 24 числа і перші дні героїчного спротиву, вони різко все поміняли. Вже перші 24, це який був день тижня? Я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю, да. Час тече швидко. Десь, мабуть, вівторок чи середа, то в неділю, це вже там був четвертий день, в Берліні була найбільша в світі демонстрація, півмільйона людей, нехай там було російськомовних, тобто там багато росіян, не дивлячись на те, що просто величезна кількість застегнутих пропутінців в Берліні і взагалі в Німеччині, але є велика кількість і європейсько орієнтованих росіян. Візьмемо росіян-українців, нехай було там всіх разом, 50 тисяч, то 450 тисяч – це були німці. І це незвичне явище, що значить незвичне? Це вперше така демонстрація після падіння Берлінської стіни. Тобто жодного не було випадку за останні 30 років, яка б в одному місці зібрала би таку кількість німців. Значить, що це впало на повістку дня на Заході, зокрема в Німеччині. Треба зазначити, що Берлін – це дуже ліберальне місто, і там дуже ліберальний настрій, тому зрозуміло, я розмовляв багато з німцями, трохи там є моя німецька мова, і там, або через перекладача. І у німців, у них я думаю, що це не тільки німці, а всі європейці, побачили вперше, що хтось готовий за демократію боротись. І більш того,
Я думаю, що вони дуже сильно підозрюють і внутрішньо розуміють, що вони вже не готові за демократію боротися. Тобто я думаю, що якщо про яку б країну прийшли за 3 дні, то це, скоріш за все, б з Німеччину б точно прийшли за 3 дні, тому що не тільки би військові там, мабуть, би сильного спротиву надавали, але і комунальники і так далі, всі би покинули би свої робочі місця, сказали, нас це не стосується, ми боротися не будемо. Тому після безкінечної кількості, це я кажу, да, то транслюю те, що мені проговорювали, після безкінечної кількості поразок демократії, намагань військово підтримати демократію, ну, мабуть, після там В'єтнаму, да, от, і от безкінечні поразки демократії, де вимушені і остання історія, це Афганістан, де Німеччина мала другий по розміру контингент, 2,5 тисячі осіб, і куди вбухали просто неймовірні якісь просто скажені кошти, які навіть близько не співставлені з тим, що допомагають Україні. Для німців те, що хтось готовий за демократію боротися, стало просто повним шоком. Всі були впевнені, німці, що Україна знається за 2 дні. От кого я знаю. Тому сьогодні тренд наступний. 70% німців вважають, що Україні потрібно давати будь-яке зброєння. Всі німці, кого я знаю, незадоволені діями свого уряду, і це буде дуже великі потенційні політичні проблеми, несе під собою для уряду Шольца і взагалі правлячої коаліції. Всі німці, взагалі ця історія перекроїть політичну мапу Німеччини, тобто АФД точно вилетить взагалі в трубу, ну знаєте, да, там альтернатива для Німеччини, це там партія, яка фінансується Росією і постійно антиглобалістські, антиамериканські заклики. І взагалі в Європі в цілому і в Німеччині дуже сильно зміняться політичні тренди. Тобто вони стануть більш глобалістськими, вони більш європорієнтованими, більш НАТО-орієнтованими. І я бачу в німецькому суспільстві колосальний резерв для того, щоб Україні тиснути на боліві точки німецького суспільства і вимушувати німецьку владу значно більш приймати участь. Я вважаю, що німецький уряд зараз абсолютно недостатньо допомагає Україні. Хоча 70% німців, крім того, сьогодні кажуть, що вони готові фінансово приймати участь в підтримці України. Добре, будемо сподіватися, що так все й буде, і ситуація буде змінюватися. І не тільки в Німеччині, але й в інших західних країнах. Про волонтерку, якою ти займаєшся тут. Працюєте з військовими. Яка географія? Як визначаєте військові підрозділи, з якими працюєте? Ну, самий головний пріоритет – це ті, які знаходяться в полях. Не обов'язково це ті, хто зараз знаходиться на беззіткненні. А є дуже багато підрозділів, які знаходяться, це, ну, дякуючи розумній тактиці нашого генерального штабу, який не підставляє там великі угрупування під удари. І у нас дуже багато підрозділів, які знаходяться взагалі далеко від населених пунктів, але знаходяться просто дійсно в полях, в посадках там, і так далі, і так далі. І, звісно, вони постачаються їм значно гірше, ніж тим, хто знаходиться в місті. А ми намагаємось допомагати всім, хто до нас звертається, наскільки це, ну, те, що стосується продуктів харчування, закривається все. Я не можу сказати, що військової логістики сьогодні не існує, я її не можу назвати досконалою і централізовано, гарно працюючою, але вона є і вона працює. Просто так стало, що ми про це говорили ще там в 15-му році, якось у нас такі традиції пострадянської армії, що у нас взагалі логістиці приділяється не дуже багато уваги. І ми маємо сьогодні можливість це закривати, маємо можливість допомагати, в першу чергу це продукти харчування, але дуже багато іншого. Тобто у нас вже ми всі, хто до нас звертаються, закриваємо спальниками, карематами, ми дуже багато купуємо різної, постійно замовляємо різне тактичне спорядження, там розрузки. Ми шукаємо, постачаємо бронежилети, от найближча партія приходить буквально у вівторок, там 100 бронежилетів, ну звісно це дуже дороговартісно і цим держава займається. Ми закуповуємо різні, ну я не знаю, інструменти, шансові інструменти, бензопили, генераторів ми на даний момент закупили і передали 30 одиниць, тільки генераторів на 500 000 гривень. Чи я собі не забиваю голову, да, там казати, о, держава погана, добре постачає, ну, звичайно, погано. Треба робити. Зараз не час для таких розмов. Звичайно. Зараз потрібно робити, і, ну, тобто, потрібна перемога, і потрібно це робити.
Так, я би хотів, щоб в майбутньому система логістики армії змінилась. Але ми ж розуміємо сьогодні, всі логістичні, взагалі ланцюги в державі, вони перервані, да, там, комерційні ланцюги перервані. І те, що, в принципі, я бачу на сьогоднішній день, як на рівні роботи цивільної інфраструктури, так на рівні роботи і військової інфраструктури, воно, ситуація значно краще, ніж, в принципі, її можна було би очікувати. В тебе от вище прозвучало, закуповуємо. Яке джерело цих коштів? Звідки ви надходять? Десь ми зараз витратили, ну, скажімо так, з тим, що у мене зараз є на рахунку, да, це 1,5 мільйона гривень. Витратили десь мільйон, мабуть, 250, мільйон 300. Із цих грошей приблизно 1150. Це перераховували українські резиденти України, і все інше – це західні спонсори. Поки що це був тільки Фейсбук. Зараз ми вже зробили нашої волонтерської групи сайт. З завтрашнього дня поки що в Мюнхені і в Берліні почнуть роздавати листівки про нашу групу на масових акціях. А далі у нас там велика кількість активностей, які ми плануємо на Заході. І люди перераховують PayPal, Swift платежі, там Western Union. І ми закуповуємо тут. Крім того, що це допомога армії, це ще і ми витрачаємо гроші тут в економіці, тобто заходить долар, ми його на нього купуємо гривню, таким чином ми ще й підтримуємо. Тобто тут одразу декілька вирішуємо. Ну, може, це не такі там великі суми, да, там, там 1,5 мільйона гривень, але це, по-перше, тільки початок, по-друге, ну, це якби така приватна ініціатива, таких, як я, тисячі, там, сотні, десятки тисяч. І ну, це дуже круто, я думаю, що це один сьогодні з факторів стійкості української банківської системи. Який настрій в полях, який настрій захисників? Ну, це, мабуть, саме дивне. Я думаю, що тут є саме головне, що українську армію, як це правильно так сказати, зацементували, мабуть, да, учасники АТО, які фактично внутрішньо до цього були готові. Те, що сьогодні в абсолютно усіх підрозділах, від територіальної оборони там, до прикордонників, всюди є люди, які прийшли, були і воді, це певною мірою емоційно-мотиваційно сцементувало сьогодні українське військо. А мотивація, ну як на мене, вона значно вища, ніж можна було очікувати. Чи є такі люди, які можуть втекти там при початку бойових дій, ну в конкретному місці, я думаю, є, але їх критична меншість. Солдат, він має три головних якості. Це готовність бути вбитим, готовність бути вбитим і професіоналізм. Так от, з моєї точки зору, професіоналізм солдата, він займає тільки 30%. От готовність вбивати, готовність бути вбитим у українського солдата, вона на найвищому рівні. І цього достатньо, щоб воювати. А майстерності, бойової майстерності, вже побратими, які прийшли в війну, вони навчать. Тому, як на мене, рівень мотивації, ну, просто найвищий із всіх можливих. Якщо ми подивимося твій Фейсбук, то ми побачимо, що ви допомагаєте не тільки військовим, але й цивільним, допомагаєте селам, які або пережили окупацію, або були зруйновані під час бойових дій. Або зараз ведуться бойові дії. За яким принципом відбирають населені пункти? Ну, в принципі, дуже просто. Тобто там є мапа, ми по ній дивимося, плюс ми постійно знаходимося. Тобто немає якогось зв'язку? Вони, Служба безпеки України, нам дає інформацію, де складна ситуація і потрібна допомога. Ми би хотіли більшої комунікації з органами влади і більшої координаційної роботи від органів влади. Скажімо так, ситуація вона в деяких населених пунктах дуже критична. В Миколаєві, як на мене, вона сьогодні не критична, але ми працюємо і по Миколаєву. Це наступним чином. Ми зв'язуємось з ОСББ. І беремо там списки маломобільних груп. Це діти, це жінки з маленькими дітьми, пенсіонери, яким важко виходити з дому, люди з інвалідністю. Ще одна категорія – це члени родини військових. У нас є дуже велика кількість, де чоловік і дружина, наприклад, знаходяться в Маріуполі, в Гаосах, величезна кількість військових, і залишилось, є де і чоловік, і дружина, і дитина залишилась. От ми таким родинам теж допомагаємо. Зараз по Миколаєву ми тільки цей об'єм розворачуємо, хто у нас є волонтери, які об'ємом у нас беруть. А по селах ми розвозимо і, як правило, розповсюджуємо через сільради або через старост.
Що це ми було? Це звільнена від ворога Інгулка, це Прибузька, де зараз йдуть обстріли, це Шевченкова, де йдуть обстріли, Мала Криниця і так далі. Тут досить багато населених пунктів. З моєї точки зору, можливості сьогодні у міста Миколаїв, да, як логістичного центру, по постачанню у зони багато не бояться їхати. Бояться їхати туди, тому я вклоняюсь перед тими волонтерами, які у нас от розвозять. І ще раз, у нас всі тут працюють безкоштовно. Тобто на цьому складі, як я безкоштовно, тому що я доброволець, так і всі люди, які тут є, вони працюють. У нас є там варіанти, що ми, можливо, від західних донорів отримуємо на зарплату тим людям, які тут працюють, а це ще під питанням. От, і це дуже фантастично, тобто я навіть не розумію, звідки взялися всі люди, вони якось миттєво всі прийшли, налагодили тут складську роботу, тут ведеться облік, щотижня ми отримуємо 20-тонну вантажівку і там 4-5 мікроавтобусів. Ну зараз ці ми об'єми збільшуємо, ми там ще беремо ще один склад, беремо ми на західноукраїнських логістичних складах. Поки що, в принципі, там достатньо гуманітарної допомоги, вона йде, вона певною мірою трохи безсистемна, і коли ми привозимо сюди, ну ви тут от бачите, що тут все розсортовано, а воно приходить фура, от там от ящики, і там в одному ящику може бути все, і продукти харчування, засоби гігієни, і от, ну от все навалено, і от за один день наші волонтери, вони повністю все розфасовують і приймають актами. Ну це дуже круто, це дуже великий об'єм. Ну от, і потім ми це розвозимо. І ну я бачу, наскільки це зараз допомога потрібна. Я зараз маю надію, що ми зареєструємо добровольче формування, і люди, які працюють, які виїжджають особливо туди, в ті села, які знаходяться біля зони ведення бойових дій, зможуть їздити в формі. Це буде, по-перше, спокійніше по відношенню і з комунікації з нашими військовими, а по-друге, для мене дуже важливо, щоб люди бачили, що це українська армія, тому що ну я вважаю, що ті люди, які цим займаються, це теж армія. От що армія, ну мені здається, це такий важливий, дуже інформаційний. І якби для мене дуже важливо, що я зараз знаходжусь в підрозділі територіальної оборони. Трошки про політику. Ну так сталося, що перед війною у нас були сформовані місцеві ради і Верховна Рада, і значна кількість депутатів, і народних, і депутатів місцевих рад туди зайшли від політичних сил, скажімо відверто, з проросійською риторикою. Ми бачимо, що сьогодні ви один з тих, хто ініціює певні політичні рішення стосовно, ну, власне, цих фракцій, цих політичних сил. Давайте докладніше трошки про це. Я, по-перше, заклики, да, там всіх там ОПЗЖшників чи шарйовців треба розстріляти, позбавити мене, я проти цього. Я дійсно вважаю, що люди мають право помилятись. І не дивлячись на те, що це була свідома помилка, тим не менше вони помилялись. Деякі зараз вибачаються, хоча по більшості я не бачу жодного миколаївського депутата обласної ради або міської ради, які би вибачились. Я вважаю, і абсолютно всі без виключення громадські діячі, до яких я звертався, на даний момент це порядка 300 громадських організацій, я думаю, що мова буде йти про декілька тисяч. Ми зараз, в понеділок, буде звернення до президента України, буде звернення до всіх фракцій Верховної Ради. Я думаю, що буде прокомуніковано десь приблизно зі 100 народними депутатами, поки от треба перелік подивитись. Тобто ми шукаємо, да, то горизонтальні зв'язки, ми шукаємо тих, хто в різних регіонах мають виходи там на народних депутатів, мажоритарників. І однозначно буде ініційований, наскільки вдасться його прийняти, я думаю, що вірогідність 90% закон про люстрацію. Що він буде передбачати, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, що всі, хто балотувались від партії «Опоблок», ОПЗЖ, Шарії, там ще там певний перелік інших, або були обрані кандидатами всіх рівнів, або були обраними головами там об'єднаних територій, селищних виконкомів селищних рад, або міст від цих партій, або працювали в цих партіях, отримували там зарплату, або були членами. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що членами ніхто ці реєстри не знайде, їх ніде немає. А ось ті, хто балотувались, це абсолютно реальність, тому що це є в Центральній виборчій комісії. От так от ці люди мусять бути позбавлені пожиттєво права приймати участь в виборчих процесах, мається на увазі. Вони мають право обирати,
але вони не мають права обиратись. Вони не мають права балотуватись, обиратись, займати посади в органах державної влади, будь-які посади в органах муніципальної влади і не займати ніякі керівні посади в державних або комунальних підприємствах і в будь-яких там, ну, там, правоохоронних структурах або силових структурах, можна рядовому складі тільки. От, от така позиція. А вой, як це, вой над болотами, там піднявся виття страшенне, і це правильно, тому що це зачепило їх заживе, тому що, ну, ці люди, вони все робили здебільшого для того, щоб якось або заробляти кошти, або там мати якесь положення в світі, да, там, от, і я вважаю, що ці люди мають право займатися бізнесом, мають право працювати, мають право реалізовувати всі свої конституційні права, окрім оцих, які я перерахував. З моєї точки зору, це абсолютно реально. Буде це скаржуватись в європейських інституціях? Так. Але я хочу їх обрадувати, що, беручи до уваги те, що відбулося в Україні, все одно європейські інституції вони мають, да, там, ну, можуть затягнути, наприклад. Я думаю, що це все затягнеться там, на 5-7 років. За цей час ми оцей от прошарок виб'ємо. Ну, це ще не факт, що вони виграють. Останнє питання. Я думаю, що кожен українець, кожен, незалежно від того, які там в нього політичні переконання, прагне миру. Коли закінчиться війна, як ти думаєш? Ну, я чесно скажу, що я прагну не миру, а перемоги. І я абсолютно свідомо розумію, що в найближчі 2 тижні прапор над Кремлем майоріти не буде. Я тверезо дивлюсь на речі. І мені сумно, що деякі люди... Ні, мені сумно, що деякі пропагандисти наші зараз трохи заграли з шапкозакидальства. Там, от зараз, мов, піде дощик, і всі російські солдати розбіжуться. Не розбіжуться, це потужна армія, вона дуже велика, і держава ця дуже потужна, і війна надовго. Я думаю, що війна в тій чи іншій стадії продовжиться від 3 місяців до року. Скоріше за все, будуть періодичні заморожування, як це було на Донбасі. А будуть постійно якісь це паралельно з переговорними процесами. І вони потрібні, переговорні процеси. На жаль, я це усвідомлюю, тобто, що переговорні процеси. Треба розуміти, що в очах світу ми вже перемогли. От для середньостатистичного члена демократичного суспільства, громадянина демократичного суспільства Великобританії, Сполучених Штатів, Канади чи Німеччини, ми вже перемогли. Для них 37. І вони ніхто, взагалі в світі ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Тому нам потрібна перемога. І навіть ті умови, які на сьогодні вже починає проговорювати Росія, це вже перемога. Безумовно, ці переговорні, скажімо, да, там, переговорні точки, вони ще дуже, дуже мають велику відстань між там, тим, що хоче Росія і що пропонує українська делегація. Але я сьогодні впевнений, що ми переможемо. І ми переможемо не тільки фактом закінчення війни і початком миру, а й просто якимось фантастичною відбудовою, яка відбудеться. Значить, Німеччина в 54-му році мала подвійний ВВП до 43-го, коли був найбільший ВВП за період після Першої світової війни. Тобто подвоївся ВВП Німеччини. І Захід, Сполучені Штати, вони мають механізми відновлення зруйнованих країн. Це буде дуже важко. Я думаю, що у нас буде ще дуже багато жертв. І кожен день це перемога. Тому я впевнений, що ми ці перемоги будемо бачити. Я впевнений, що будуть ще дуже важкі дні, ще дуже важкі ночі. І я дуже би просив кожного сьогодні, хто є в Миколаєві, хто нас дивиться, розуміти, що сьогодні потрібні максимальні зусилля кожного. От неважливо, да, там це картоплю носити на складі і доставляти військовим, це працювати бізнесу, платити податки, це журналістам робити контент, це комунальникам ремонтувати інфраструктуру і підтримати. От це зараз потрібно, щоб країна працювала. До речі, хочу сказати, от мене німці питали там, як в Україні банківська система. Що для мене, наприклад, це був повний шок. Я чесно скажу, що я абсолютно не очікував. Українська банківська система, ну, вона показала, наприклад, там, якусь неймовірну стійкість. От. І взагалі в цьому.
Мені здається, що ми переможемо, і це буде просто якась фантастична перемога. Ми також в цьому впевнені. Дякую за змістовну розмову. Дякую. Дякую вам.